У давнину це були широкі луки, за якими був суцільний ліс, перерізаний річками, озерами та болотами. Ці водойми мали яскраво виражений реліктовий характер. Трав'яний покрив небагатий, у ґрунт скрізь піщаний. Долина Толоки непомітно переходила в болота та озера з багатими рибними ловами. Водойм було чимало. Озера Русанівське, Васильківське, Святище, Дарницьке, Тельбин, річка Позняківка, Радунка та інші. В селі колись росли осокори. Від них, мабуть, і пішла назва села. Багато років осокорки були предметом запеклої боротьби між Видибицьким і Печерським монастирем. Починається будівництво Південного мосту і Сирецько-Печерської лінії Київського метрополітену. Багато садиб знесено, людей здебільшого переселено на новозбудований Харківський масив. Всегда здесь было так, но теперь здесь...